Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Візит державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена і міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна до Києва був суворо утаємничен. Журналістам, які супроводжували американських чиновників під час їхнього візиту до Польщі, було запропоновано залишитися на кордоні між Польщею та Україною і очікувати повернення чиновників. Тільки після цього повернення з Києва Ентоні Блінкен і Ллойд Остін підбили підсумки своїх перемовин із президентом України Володимиром Зеленським та іншими керівниками держави. Однак, незважаючи на цю атмосферу суворої секретності, візит Блінкена та Остіна був дуже важливим для стосунків між Сполученими Штатами та Україною, та й взагалі для оцінки ситуації у регіоні, що склалося на 60-й день після нападу військ Володимира Путіна на Україну. Адже Блінкен і Остін дійсно були першими американськими високопоставленими керівниками, які відвідали українську столицю після нападу Володимира Путіна. І це продемонструвало відразу кілька важливих речей. Перша, що бліцкріг, запланований російським президентом проти України, зазнав нищівної поразки. У Києві продовжує працювати українське керівництво. Україна зберігає свою державність, що нагадав у своєму твіті на 60-й день після того, як Путін розпочав свою ганебну війну проти України, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Друге, це те, що Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу будуть і надалі допомагати Україні у її боротьбі з російською агресією. Під час візиту державного секретаря та міністра оборони було повідомлено, що Сполучені Штати нададуть Україні 300 мільйонів доларів додатково для закупівлі необхідних військових засобів для подальшої боротьби з російською армією та знищення російських окупантів. Таким чином, загальна допомога Сполучених Штатів України вже складає 3,7 мільярда доларів Сполучених Штатів, близько 4 мільярдів доларів. Близько 400 мільйонів доларів американської військової допомоги будуть також розподілені між 15 іншими країнами Центральної і Східної Європи для того, щоб вони допомагали Україні у її протистоянні російській агресії. Таким чином, Росії було продемонстровано, що на тлі її спроб захопити український Донбас та продовжити наступ на українські регіони, а також укріпитися вже окупованих регіонах України, Сполучені Штати не збираються залишати Україну на призволяще і не збираються зупиняти той процес, який розпочався практично відразу після того, як стало відомо про плани Володимира Путіна щодо підкорення України. І з кожним новим днем війни Росії проти України допомога Україні буде тільки збільшуватися. Бо, як підкреслили після свого перебування в українській столиці і державний секретар Сполучених Штатів, і міністр оборони Сполучених Штатів, допомога Україні у цій війні є однією з пріоритетних задач американської адміністрації. І це буде не тільки військова допомога, але й навчання українських військових, щоб вони могли якнайефективніше боротися з окупацією Росією українських регіонів та спробами нових агресивних дій терористичної організації, яка називає себе Збройними силами Російської Федерації. Це той факт, який є беззаперечним висновком з цього важливого візиту американських високопосадовців до української столиці. Українці змагаються при підтримці, яку ми координуємо буквально з усього світу, підкреслив державний секретар Сполучених Штатів після свого повернення з України. Стратегія, яку ми розробили, масова підтримка України, масовий тиск на Росію, солідарність більш як 30 країн, які беруть участь у цих діях, дає реальні результати. І ми бачимо, що коли мова йде про військові цілі Російської Федерації, Росія зазнає поразки, а на Україну очікує успіх.
На думку Ллойда Остіна, Зеленський підкреслив, що вони бажають перемогти у цій війні, а американці бажають допомогти українцям перемогти. І це також дуже важливі підсумки з приводу цього візиту американських чиновників до української столиці, бо треба зрозуміти досить важливу річ. Перемога України над Росією Володимира Путіна є перемогою усього цивілізованого світу. Мова сьогодні йде не тільки про збереження української державності і українського суверенітету. Мова йде про необхідність зупинити людиноненависницьку машину знищення і терору, на яку перетворилася сучасна Російська Федерація. Мова йде про необхідність знищення амбіцій останньої агресивної імперії сучасного світу. Ця імперія знищує власні народи, які сьогодні знаходяться на терені Російської Федерації, підміняє національну ідентичність, свідомість, цінності людиноненависницькою нацистською ідеологією, головним рупором якої є Володимир Путін за великої підтримки підступної і кримінальної російської політичної еліти, а також великої частини шовіністично налаштованого російського суспільства, яке втілює в життя всі ці ідеї, які неодноразово призводили до краху російської державності і поза усяким сумнівом призведуть до нового краху і зараз, під час цих агресивних дій путінської Росії. Однак для того, щоб це відбулося, для того, щоб було зламано хребет самої російської економіки і підірвано можливість підтримання соціальних функцій російської держави, для того, щоб російські збройні сили перестали існувати і з'явилася можливість для повалення путінського режиму шляхом народних повстань, які мають стати відповіддю на збідніння і крах російського населення. Для того, щоб у російських народів прокинулася їхня національна ідентичність, пригнічувана як самим Володимиром Путіним, так і шовінізмом росіян, що живуть поруч з цими народами, потрібна досить важлива умова. Умова виживання цивілізованого світу. Умова виживання людства. Перемога України над Росією. І для того, щоб ця перемога стала реальністю, для того, щоб путінська Росія не досягла своїх цілей, для того, щоб сором і розчарування стали буденністю життя і самого російського президента, і громадян Російської Федерації, потрібна якнайбільш велика і ефективна допомога цивілізованого світу Україні. Військова допомога Україні, економічна допомога Україні, тиск на Росію, подальші дії по послабленню краху російської економіки, російських збройних сил, російської державності. Тобто, якщо бути абсолютно лаконічним, перемога добра над злом, людства над нелюдяністю і звірячими інстинктами. От саме заради цього державний секретар Сполучених Штатів і міністр оборони США, представники наймогутнішої з країн цивілізованого світу, відвідували Україну, яка є фортецею цивілізованого світу у боротьбі з нелюдьми. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!